Армагеддон уже відбувся. Це нова повість популярної української письменниці Марії Матіос. Вона невеличка, за обсягом всього 109 сторінок, але вона вже стала літературною подією України. Повість змусила читачів і літературних критиків сперечатися один з одним. Одні виступають її гарячими прихильниками, іншим вона відверто не подобається. Теми, які розглядає письменниця, і досі розділяють українців. А її філософські погляди, погляди письменниці, теж для когось не є прийнятними. Але ця книжка нікого не залишить байдужим. В ній цілковито переплетені жанри детективу, родинної саги і містичного трилеру. В повісті багато символіки, але разом з тим вона глибоко реалістична і злободенна. Як пише літературний критик Дмитро Дроздовський, це повість-парабола про нову Вавилонську вежу, яку збудовано було колись в Україні. Збудовано на грішній землі, у грішні жорстокі часи, коли люди однієї країни змушені були ненавидіти один одного і воювати між собою, і оте посіяне зло існує і сьогодні, проростає в родинах, в усьому житті українців. Кожен будує свою вежу, не розуміючи іншого, не рахуючись ні з ким, але не здатен дістатися неба. А та вежа може сховати від людей, але не приводить до Бога, робить висновок Марія Матіос. Герой повісті Іван Олексюк спокутує гріхи минулого, тому не живе, а доживає, приречений не на смерть, а на життя, постійно згадуючи двох невинних людей, яких він випадково убив, і ота гадючка чужої крові на його черевиках, і розколотий на двоє гудзик, що його Іван зберігає як речовий доказ своєї вини, не дають йому спокою все його життя. Спокута власних гріхів – це армагеддон життя кожної людини. Але письменниця не обмежується історією однієї сім'ї. Армагеддон однієї людини в історичному контексті гріхів народу може сприйматися як зло соціальне, армагеддон нації, який уже відбувся, і який сьогоднішня Україна знову переживає. Марія Матіос пише, що диявольська варта і досі не полишає України. А нині час такий, ніби сам ангел диявола спустив на парашуті усю нечисть світу на землю і пустив її по скалічених людях. Скалічені люди, душевно скалічені – центральний образ повісті. Авторка з болем говорить про сьогоднішнє життя без надії, про те, що люди не мають коли жити і не вникають у своє і чуже серце. Що казати тепер про душу, коли люди у світовому гармидері й гаморі слово таке «душа» забули? Люди рахують гроші і не рахують свої дні, а душі і не згадують. Марія Матіос на прикладі родини Олексюків засуджує нинішні меркантильні цінності, жадобу, бездуховність, втрату родинних зв'язків, відстороненість людей один від одного. Може, це і є кінець світу? Лише ніхто не сповіщає про нього, робить висновок Марія Матіос. Письменниця цією повістю закликає нас до прощення, до людяності. Адже бувають нелюдські історичні обставини, коли людина не має життєвого вибору, як такого. Вчиняє мимовільний злочин і проживає подальше життя, як одну суцільну кару. Але в передмові до повісті авторка приводить слова класика ізраїльської літератури Амоса Оза. Пробачити ми повинні, а ось забути нам категорично заборонено. Якщо забудемо, то втратимо і наше минуле, і нашу особистісну самоідентифікацію. Книжка має чудове оформлення львівським художником Сергієм Івановим. Його філософські малюнки, зображення хаотичних людей у розхристаному світі є чудовими ілюстраціями до повісті. Повість обов'язково змусить кожного читача поринути у роздуми про сенс життя взагалі і про своє особисте життя, зокрема. Крім того, бажаю вам насолодитися матіосівською українською мовою, її своєрідною візитівкою.